Грибний сезон. Цьогоріч на Дніпропетровщині від отруєння дикорослими грибами померла 9-річна дитина. А щороку у лікарнях Дніпропетровщини опиняються десятки шанувальників тихого полювання. Тож як правильно збирати гриби, де саме і чи варто це взагалі робити – далі в сюжеті. От, і не треба ходити в магазин. Її мати працювала в лісництві все життя і навчила Ліну знатися на грибах. Тепер вона збирає туристичні групи і возить їх на тихе полювання. З вересня, каже, так порадувала більше, ніж сотню людей. Найцінніший – білий гриб, але його можна сплутати з блідою поганкою. А от маслюка завжди впізнаєш. У нього липка шапочка, а під нею – наче губка. Маслюнок не сплутаєш ні з чим. У нього ось тут от... так от вони виглядять. В принципі, їх всі знають. Если сравнить с рядовочкой, то здесь вот под шапочкой совершенно другое. Ліна навчила збирати гриби й свою доньку, і онуку Мар'яну. Майже усі вихідні вони проводять у лісі на тихому полюванні. Проте дівчинка гриби не їсть, хоча знає, які можна зрізати, а які ні. Коли-то я аж сімейку цілу маслятів знайшла. Вона сказала, що там маслята роблять, ну там по сімейкам, що вони на сонечку завжди виростають і що вони на жилищі. А це Олена. Вона менш досвідчена у грибах, тож більше покладається на знавців. Це маслюнок старенький, як я. Понятно. Нічого, нормальний. Та що він нормальний? Он... А, ну, ножка, мабуть, да, ножка гнилая. Посмотри, не тільки ножка, у неї все червівий, да. Якщо цибулина, що вариться з грибами, почорніла, значить вони отруйні, переказує народні прикмети Олена. Проте, каже, найкраще не брати підозрілі гриби чи ті, які не знаєш. Звісно, страшно. Соблазн есть, конечно, да, хочется именно лесного гриба. Олена Кардаєва приїхала у ліс із сином та чоловіком. Говорить, гриби збирає задля розваги. Їсти їх не збирається, бо минулого разу, зізнається, від них її нудило. Релакс, віддих, природа, погода, останні теплі деньки перед зимою. Вот знайшли вот такі вот зеленушки, вот такі вот, вот. Тритижневе лікування антидотами, печінковими препаратами, переливанням плазми. Далі – жорстка дієта. Такі тортури спіткають усіх, хто отруївся грибами. Щороку у четвертій лікарні Дніпра з півсотні таких пацієнтів, говорить лікар Олександр Михайленко. Найбільше, каже, їх восени. Перші ознаки отруєння – блювання та діарея. Щоб врятуватися, слід вчасно викликати швидку. Ядовиті гриби викликають острову печеночну недостатність. Це найважливіше. Бороться с которой очень сложно. Особенно если больные иногда проводят дома какие-то сутки или еще больше. Найкраще їсти гриби, які купили в магазині, кажуть і лікарі, і представники Держпродспоживслужби. Якщо ж наважилися поласувати дикорослими, слід збирати лише ті, які добре знаєш, в екологічно чистих місцях. У жодному разі не поблизу доріг та не в період посухи, бо коли довго немає дощів, то на отруйний гриб може перетворитися навіть їстівний. Проварюйте їх щонайменше півгодини, тричі, зливаючи бульйон, не використовуючи бульйон для подальшого споживання. І далі вже будь-які страви грибів можна зберігати лише в емальованому посуді в холодильнику. А ще слід пам'ятати, що консервовані гриби вдвічі небезпечніші, бо можуть викликати ще й ботулізм. Годувати дітей грибами заборонено. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Олександр Вернегоров. Опен'юз, телеканал відкритий.